Брендований автобус ФК «Олександрія» під'їжджає до КСК «Ніка». Футболісти прибули на тренування в рамках підготовки до нового сезону, що стартує 29 липня. Літні збори планують провести у два етапи. Перший включатиме дворазові щоденні чергування. Перший збір буде, це по суті, ми будемо працювати над відновленням і підвищенням функціональних і фізичних якостей. Плюс є певна періодизація, яку ми будемо переслідувати, тобто в фізичному плані, в тактичному плані. У літній період відбулася природня ротація гравців, тож склад команди дещо оновився. Велика група гравців зараз відсутня, по різних причинах перейшли в інші клуби. Зараз такий селекційний збір, є новачки, на яких ми придивляємось, пізніше ми будемо визначатись. І тому нормальний природній процес. Єдине, що кістяк залишився, і ми будемо якраз і формувати навколо тих гравців, які залишились новими гравцями. Це футбол. Кожні півроку хтось приходить новенький, як так само я приходив півроку тому. Так що це нормальний процес, всі адаптуються, допомагаємо і працюємо, щоб поскоріше нові хлопці влилися до колективу. У гравців настрій бойовий, а наміри амбітні. Всі розуміють, що не виконали завдання в тому чемпіонаті, тому настрій тільки на максимальний результат, а який, то вже нам пізніше скаже руководство клубу. Грати, вигравати кожну гру та спробувати пробитися все ж таки до Єврокубків. Крім щоденних тренувань, у рамках першого етапу літніх зборів олександрійці планують провести три спаринги. Зустрінуться з ФСК «Маріуполь», ФК «Ворскла» та ФК «Гірник Спорт». Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.